Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкти, діалогові проєкти в українських громадах. В нашій студії національний індивідуальний консультант з медіації, вирішення конфліктів програми розвитку ООН Олександр Мітьков. Олександр Мітьков – національний індивідуальний консультант з медитації вирішення конфліктів програми розвитку ООН. Закінчив Криворізький державний педагогічний університет, спеціалізація «Історія, географія, основи краєзнавчо-туристичної роботи». Тренер, медіатор, фасилітатор діалогів, експерт з розвитку громад. Соавтор першого в Україні загальнодоступного онлайн-курсу «Діалог як інструмент від протистояння до порозуміння». Має доньку. Хобі – мандрівки. Олександре, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, Тетяно. Радий знову бути з вами. Я знаю, що вам є вже що розповісти, тому що в кількох областях нашої України розпочався проєкт, діалоговий проєкт, як ми вже зазначили. То ви можете про нього розказати більш детальніше, що це за проєкт. Я так розумію, що він саме завдяки Інституту миру і порозуміння створений і зараз реалізується. Дякую за питання, Тетяно. Так, зараз у нас в Україні реалізується у 5 областях. Це Закарпатська, Івано-Франківська, Волинська, Черкаська та Дніпропетровська. Проєкт «Діалог заради реінтеграції та зміцнення соціальної згуртованості», що ініційовано громадською організацією «Інститут миру та порозуміння» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Ось, і я дуже радий поділитися тим, що саме і наша область активно приймає участь в даному проєкті. А яким чином взагалі області обирались? Тобто тут ви перелічили Західна Україна, Дніпро, Центральна. Угу. Якщо говорити про яким чином області обиралися, тут, напевно, є декілька моментів. Да? Тобто, з одного боку, є області, які достатньо активно приймають ініціативи саме в контексті відновних практик, діалогових процесів і готові також впроваджувати нові підходи, котрі дають найбільш активно виокремлювати важливі інтереси та потреби, що є у громаді зараз. І якраз тематика реінтеграції, соціальної згуртованості в наших сучасних реаліях є однією з таких ось пріоритетних та найважливіших. І також на Дніпропетровщині, там, де дуже багато є і ветеранів, і військовослужбовців теж так, проживають. Так, тобто ще є дуже важливий момент, тобто це статистичний відносно як кількості внутрішньопереміщених осіб, так і ветеранів АТО, і тих ситуацій, да, та тих процесів, що відбуваються в областях. Тому я радий поділитися тим, що наша область також приймає участь в даному проєкті. Ви саме координуєте роботу цього проєкту на Дніпропетровщині або взагалі в усіх областях, які перелічили? На даний момент в кожній з областей закріплений експерт та ментор, що веде команду фасилітаторів саме з місцевого рівня, котрі організовують діалогові процеси. Іншими словами, я координую саме нашу область в контексті підготовки 4 фасилітаторів, ведучих діалогів, котрі для себе оберуть певні теми діалогів, котрі вони готові будуть провести в контексті реінтеграції, соціальної згуртованості. І з іншого боку, також буду супроводжувати їх в цьому плані. На даний момент у нас в фокусі є саме громада Павлоград, і ми вже предметно почали працювати саме з громадою Павлоград. І можу сказати, що вже відібрані представники як громадськості,
області, так і від органів місцевого самоврядування, що пройшли п'ятиденний перший тренінг з навичок фасилітації та ведення діалогів в Україні, котрий був проведений громадською організацією «Інститут миру та порозуміння» також разом з нами, з експертами. І після цього ми знову ж таки фокусувалися на громаді Павлоград, провели декілька глибинних інтерв'ю в контексті зустрічі як з ветеранами АТО, як з внутрішньо переміщеними особами, так і з представниками органів місцевого самоврядування, щоб більш зрозуміти той контекст та особливості соціальних зв'язків громади. І зараз якраз закінчується другий тренінг, де колеги з нашої області, з нашого регіону діляться тими баченнями та напрацюваннями в контексті, де можливо якраз використати інструмент діалогу в контексті посилення, покращення, відбудову саме соціальних зв'язків між різними соціальними групами. Олександр, я думаю, варто зазначити, от ми говоримо вже кілька разів, говорили про термін фасилітація, і в минулих ефірах також, я думаю, варто нагадувати кожен раз, бо, в принципі, не всі знайомі з цими термінами медіація, фасилітація, але ж, оскільки ми говоримо про діалоговий такий підхід, то варто теж пояснити це. Угу. Дякую за це питання. Тобто, дуже часто, якщо ми говоримо за, ну, почнемо з медіації, потім до фасилітації діалогів, так? Я хочу ще сьогодні проговорити, ось перед ефіром вам говорив про те, що сьогодні знаковий день. Нарешті був прийнятий у другому читанні закон про медіацію. І вже чекаємо останньої вичитки та підпису президента для того, щоб він отримав чинності. Тобто вже, в принципі, всі процедури майже пройдені, такі технічні питання залишились. І все ж таки, от як ви казали, в чому така подія цього дня, так? Те, що цей закон про медіацію, скільки років він лобіювався, як ви казали, дуже довго, так? Більше 10-15 років були направлені різні варіації закону про медіацію, і нарешті, врешті-решт, він був прийнятий. Чому цей закон важливий і взагалі про медіацію? Що це таке? Давайте з цього. Чому він важливий? Важливий по тій причині, що ми в нашій країні, в нашому суспільстві на структурному інституційному рівні впроваджуємо також ще один надзвичайно важливий інструмент вирішення конфліктів – це як медіація. Тобто зараз, якщо ми говоримо, є декілька основних підходів вирішення конфліктів. Це перший підхід – це силовий, може бути і фізична сила, да, і інтелект, і статус, і гроші, і так далі. Є другий підхід вирішення конфліктів – це законодавчий підхід або підхід права. І третій підхід, котрий транслює якраз медіація, це пропрацювання інтересів та потреб як однієї сторони, так і іншої сторони конфлікту. І виходячи з цього, вже визначено найбільш оптимальних стратегій, якщо конкретна ситуація має можливість. Хочу сказати більше, чому цей закон має надзвичайно важливий та глибинний вплив на зміни по тій причині, що зараз буде впроваджено на основі даної законодавчої ініціативи те, що професія медіатора і медіатори можуть використовувати цей підхід в зовсім різних соціальних сферах. Тобто це як, наприклад, і сімейні конфлікти, це як і в кримінальній сфері і так далі. Тобто це саме підхід. Так. А Олександр, скажіть, будь ласка, от саме цим законом визначений от саме та людина, та особа, яка займається медіацією. Так. До цього не було взагалі в законодавстві визначено цього терміну? В українському законодавстві? В українському законодавстві до цього вже була прийнята медіаційна послуга. Тобто і вона надавалася певними соціальними структурами. Наприклад, як центри соціальних служб, котрі надавали медіаційну послугу. Якщо говорити про офіційно визнану професію медіатора, що поставлений в ростер держави, до цього не було. На даний момент
момент на основі цього закону буде офіційно. Офіційні зміни. Офіційні зміни, так, котрі привнесуть те, що будуть вже і професія медіатора як така, що буде давати можливість також і третього підходу в вирішенні конфліктів, де можливо, як говорять, вин-вин. І одна, і інша сторона максимально можуть досягати того чи іншого. І це найкращий такий виграшний варіант вирішення конфліктів, так, в принципі, толерантний, можна так сказати. За умови можливості, тому що не завжди, ми ж не можемо говорити, що тільки один підхід, він всі питання вирішує. Так. Якщо б це було, тоді могли сказати, що діалог – це панацея, але є різні конкретні ситуації. Цей підхід дає максимально найвищий результат за конкретики ситуації, якщо це можливо. Тож, ми про медіацію поговорили, тепер, власне, давайте перейдемо до фасилітації. Угу. Да, тобто, якщо говорити про медіацію, це є певний керований, структурований процес, де є посередник, котрий пропрацьовує зі сторонами конфлікту, виходячи з їх інтересів та потреб. Тобто, це чіткий алгоритм, де медіатор – це посередник, котрий пропрацьовує інтереси та потреби. Якщо ми говоримо про фасилітований діалог, і що ми якраз проваджуємо зараз, то ми говоримо про працювання між різними соціальними групами через певний конкретний алгоритм їх інтересів та потреб і налагоджені на основі усвідомлених інтересів та потреб спільні, як варіант, дії, стратегії, покращення стосунків, розуміння один з одним або в контексті прийняття рішень. Тобто, іншими словами, якщо ми говоримо за фасилітацію ведення діалогу, за фасилітований діалог, він має три рівні. Це перший – вирішення конфліктів, другий момент – це розуміння та налагодження зв'язків між людьми, і третій рівень – це як варіація прийняття рішень в тій чи іншій конкретній ситуації. Тобто такі три структурні важливі моменти та сегменти, котрі якраз собі несе фасилітований діалог. Тобто він в собі має також цінності, як і в медіації. Добровільність, конфіденційність, безпека, врахування як інтересів однієї, так і іншої сторони. І на основі цього, якщо є можливість, вирішення того чи іншого питання, виходячи з тих запитів, що є у сторінах. Олександр, тож будемо повертатися саме до проєкту в громадах, який зараз реалізується, так? Тож, ви зараз стосовно фасилітації навчили представників громади от саме ось цьому фасилітації діалогів, так? На тренінгу. І після цього що буде відбуватись? На початку ми провели, дещо актуалізую, провели інтерв'ю з представниками різних соціальних груп громаді. Визначили потенційних учасників, хто б хотів би проводити діалоги з різних соціальних груп, як громадськості, так і органів місцевого самоврядування. На основі цього провели для них навчання. Провели навчання – це експерти національного рівня, і також ми були залучені експерти регіонального рівня з 5 областей. І зараз ми на меті якраз проводимо для себе визначення дизайну і визначення стейкхолдерів, або іншими словами, тих зацікавлених сторін, котрі готові прийти на діалог та вирішити певні нагальні питання, що для них є актуальними. Зараз це у нас питання в Павлограді достатньо серйозно. Одне з питань – це про внутрішньо переміщених осіб, і, можливо, ви чули про цю ситуацію в Павлограді за модульне містечко, да, тобто, і ми зараз якраз пропрацьовуємо ті можливості діалогу, що є, для того, щоб максимально визначити і провести діалог саме з тими сторонами, що зацікавлені в вирішенні цього питання. Тому що модульне містечко, воно має 5-7 років в контексті використання, і цей час якраз закінчується, і для людей нагальне питання також стає про те, бути, де жити, так, і взагалі, як далі буде розвиватися. 71 сім'я ще в модульному, зараз, вірніше, знаходиться у даному містечку, і це, звичайно, що для людей надзвичайно нагальне питання, і діалог якраз, щоб зменшити той рівень напруги, що може бути, якраз ми і думаємо, що це може, і маємо надію, що
максимально допоможе вирішенні цього питання. Тобто добре, що цей проєкт зараз реалізується саме в Павлоградській громаді, бо є такі нагальні питання, які потрібно вирішувати. І сподіваюся, що дійсно допоможе ця робота. З максимальним пропрацюванням інтересів та потреб сторін і розумінням, яким чином максимально це комфортно може бути для учасників даного процесу. Тобто одразу ви, я так розумію, такий зріз взагалі проблемних питань цього регіону робили і після цього вже підбирали стосовно там те, з чим будете працювати і з чим можете працювати, так? Так, я можу навести приклади, наприклад, є інші регіони, де, наприклад, є питання ідентичності громади, тобто є різна ідентичність, виникає напруження, або є питання на рівні там великої громади створення молодіжного центру, який би акумулював ті інтереси та активності молоді, да, а ось є певні політичні сили, що блокували це. Також необхідно проводити певні глибинні діалогові процеси. Тобто є дуже широкий спектр, де якраз діалог дає можливість по-іншому побачити, вирішити ті чи інші конфлікти, чи трансформувати їх, і в першу чергу налагодити розуміння та створити певні зв'язки між людьми. Саме цей проєкт, він вперше реалізується на території України? Чи це, можливо, продовження, можливо, в інших громадах вже? На даний момент дана ініціатива реалізовується вперше в контексті бачення національної стратегії з реінтеграції тимчасово окупованих територій. І виходячи з цього, ми даним проєктом вже заздалегідь на локальному рівні для себе максимально хочемо пропрацювати і мати вже досвід того, яким чином процеси реінтеграції можуть максимально позитивно впливати на відновлення стосунків, зв'язків між різними соціальними групами. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що далі буде все ж таки відбуватись? От саме підтримка професійних фасилітаторів, так, в налагодженні діалогів саме на регіональному рівні. І після цього будуть ще проведені зустрічі, якісь події, заходи. Так, після даної ініціативи і пропрацювання того алгоритму основного, з котрим ми будемо працювати, наступний етап іде – це зустрічі з зацікавленими сторонами. Тобто вже на місцевому рівні індивідуальні зустрічі, групові зустрічі, отримання домовленості, спільних діалогових зустрічей. І ці діалогові зустрічі якраз будуть проводити фасилітатори зараз, котрі підготовлені на регіональному рівні. І на основі вже цих процесів, які будуть результати, так і далі буде відбуватися рух в контексті даних питань. Ось. І цей проєкт розрахований, він, як побачити, яким чином в різних регіонах, в центральній та саме Західній Україні працює процес реінтеграції і в контексті використання діалогу. І на основі цього вже пізніше, як досвід, подумати над тим, як більш широко використовувати його. Тобто в кінці січня, вірніше, в кінці лютого ще буде загальна презентація на національному рівні тих результатів, що будуть в контексті реалізації даного пілотного проєкту. Зрозуміло. Тобто це пілотний проєкт, який в разі успішної реалізації, я так розумію, що може бути продовжений також. Да, тобто тут мене в діалозі є важливий момент. Це про те, що ми максимально відповідальні за процес, а не за результат. Да? Тобто максимально організувати вірно процес, і за результат вже більш відповідальні і те, що необхідно, саме учасники діалогових процесів. Так? І тому тут, я думаю, можуть бути різні результати, тому що різні ситуації, різні люди, різні діалогові ініціативи. І це якраз в першу чергу про досвід. Да? Тобто він може бути зовсім різним, да? І важливо саме бачити і отримати його, щоб вже виходячи з цього більш широким спектром використовувати. А як, наскільки взагалі
була така, був діалог одразу перший, коли громадська організація, от саме представники Інституту миру та порозуміння, і, наприклад, ви, як експерт з регіону, приходили до активістів, до громадських організацій або влади громади і пропонували свою допомогу, так би мовити. Яка реакція? Можливо, у кожних груп вона була різна. Було декілька організовано інформаційних кампаній, тобто про те, що буде реалізований в нашому регіоні даний проєкт. І деякі організації зголосилися прийняти участь. Ми з ними зустрічалися і з ними вже проводили спільну комунікацію. Наприклад, це одна з організацій, це місцеві стратегії, котрі також працюють в нашому регіоні в контексті створення статутів органів місцевого самоврядування, і вони також активно до цього залучаються по тій причині, що якраз і декілька представників від цієї організації, вони отримують ті навички та знання, що їм допоможуть потім також у напрацюванні стратегій і в прийнятті рішень в громаді також і в тому спектрі, де вони також реалізовують себе. Коли зустрічались, напевно, з головами громад, як у них реакція була на пропозицію ось такого, реалізації такого проєкту в їх громаді? Чи всі розуміють, що конфлікти треба вирішувати і бажано за допомогою діалогових підходів, так? З власного досвіду, ось можу сказати, що особливо в нашому сучасному світі, в наших сучасних реаліях, відчувається достатньо сильний такий ось внутрішній момент напруженості. Да? І наразі відновні процеси, діалогові процеси, вирішення конфліктів, максимально ефективне вирішення конфліктів є надзвичайно актуальним. Да? Тобто, чи всі розуміють зараз цю актуальність? По моїм відчуттям, виходячи з тих реалій, в котрі є, я можу говорити за себе. Да? Так, тобто, звісно, в більшій мірі, звичайно, що ми переживаємо конфлікти кожен день. І можемо їх переживати дуже багато. Є момент в тому, що яке сприйняття даного конфлікту. Да? Тобто, бо це сприйняття конфлікту як трансформативність конфлікту, тобто це енергія, котра дає можливість по-іншому подивитись на ситуацію, знайти рішення. Або конфлікт – це завжди про певну агресію, силові підходи і так далі. Да? Тобто це не тільки загрози, що є в досвіді, да? В більшій мірі, наприклад, нашому соціуму, а це є ще і про можливості, котрі дає саме конфлікт. Конфлікт, деякі колеги говорять, це замечательно, це дуже добре, що є конфлікт, тоді це енергія, котра дає можливість по-іншому глянути на те чи інше питання. Питання в тому, з яким фокусом та сприйняттям ти входиш в нього. Тобто для мене це наскільки людина фокусується і як вона його сприймає. Якщо вона його сприймає, що це дуже погано і не окей, і тільки ось таким чином, там силовим чином, то звичайно, що інші способи для неї більш складно зрозуміти. Якщо ж у людини є прийняття того, і вона готова по-іншому ще глянути на нього, що це є її можливість, і спробувати себе, тому по тій причині, що тільки через практику, можливо, по-іншому і отримати досвід, і побачити ті можливості, що існують. Ви дуже вірні речі кажете, і дійсно цей підхід і цей погляд саме на конфлікти важливо знати, напевно, кожному, так? І дійсно саме працівникам органів місцевого самоврядування, і активістам, і, в принципі, самим громадським організаціям, і їх учасникам. І от саме, я так розумію, що на цих тренінгах саме про це йдеться мова. Як в органах місцевого самоврядування? Чи вже є ось це розуміння важливості конфліктів і їх дійсно діалогового вирішення? Я можу сказати більше за Павлоградський орган місцевого самоврядування.
замісник голови. Вона також проходила тренінг з ненасильницької комунікації. Більше ніж декілька років вона розуміє цей третій підхід. Це вже раніше було. І зараз, якщо говорити про органи місцевого самоврядування, це як людина, да? Тобто, якщо в неї є розуміння, бачення і запит, тоді... І якщо є бажання навчатися так. І... Так, тобто тут момент в тому, щоб була мотивація та бажання. І ще момент важливий, що є знання про те, що є третій підхід вирішення конфліктів. Ось зараз в чомусь знаковість, да, що ось прийняття закону про медіацію. Що в більшій мірі дуже часто про медіацію, да, ось в нашому соціумі на широкий загал запитати про медіацію, достатньо часто виникають питання. І зараз якраз цей підхід буде впроваджуватися на рівні того, як запитати на широкий загал вирішення конфліктів силою. Для людини зрозуміло. Вирішити конфлікт, звернутися до суду через за допомогою закону, зрозуміло. Тепер буде і третій підхід також таким же чином впроваджуватись, як медіація, вирішення конфлікту, щоб максимально у людей з'явилася картинка і третього підходу вирішення конфліктів, і вже людина для себе особисто буде вирішувати, який підхід для неї найбільш оптимальний. І другий момент вашого запитання – це про тренінги. Да? Тобто, я дуже часто згадую великі слова одного з найвизначніших миротворців світу, да, Махатма Ганді, про те, щоб створювати зміни, потрібно бути самому цією зміною. І це якраз про те, що через зміни себе ти даєш можливість змінювати як стосунки між тими, з ким ти в комунікації, так і між цілими групами людей. Тобто, перший момент – це створення бачення, що є такий механізм і підхід вирішення конфліктів. Другий момент, що я хочу спробувати і зрозуміти, як він працює. Третій момент – для себе попрактикувати і побачити, який він ресурс має. Тобто, знову ж, це все залежить від людини і від інформування до неї. Як ви вже сказали, що сьогодні знаковий день і закон про медіацію, він за нього проголосували. В другому читанні. Залишився підпис президента. І скажіть, будь ласка, можливо, як ми вже сьогодні теж говорили, що взагалі багато людей не знають, що таке фасилітація, медіація, чи цей закон стане поштовхом для того, щоб така інформаційна кампанія була про цей можливий от так діалоговий підхід вирішення конфліктів і от власне про медіацію. Вірю, маю надію, впевнений, що достатньо активно, широко і таких спектрах інформування через різні канали та інформаційні компанії загал нашого соціуму почує і дізнається про цей підхід. Да? Вже друге питання про мотивацію та участь. В нас вже залишилась лише хвилинка. Ще одне маленьке питання. Загалом, от ви знаєте спільноту медіаторів, так, фасилітаторів, які вже існують, наприклад, на Дніпропетровщині, чи їх вже досить велика мережа таких фахівців, чи ні? Тобто буде потреба от взагалі в результаті прийняття цього закону є в цих величезна потреба, абсолютно. Тобто у нас є певна ком'юніті, певна кількість медіаторів та фасилітаторів вже на теренах нашого регіону. І ще необхідно достатньо багато готувати саме людей, котрі володіють даними знаннями, навичками, щоб використовували цей підхід і допомагали людям в вирішенні тих чи інших конфліктів. Тобто потреба в цьому є нагальна і величезна. Хоча при цьому в нашій громаді, в Дніпропетровського регіону, медіатори та фасилітатори ради цьому вже є. Чудово. Дякую вам, Олександр, що сьогодні прийшли, розповіли про проєкти, про прийняття закону важливого. Бажаю успішної реалізації і, власне, вирішення неконфліктним чином тих питань, які перед проєктом поставлені. Дякую за запрошення і довіру до медіації. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайту телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!